За Хіларі. За Хіларі. Подобається її політика. Я їх не знаю, їхні повадки, їхній характер, їхні не знаю. Я би за Хіларі голосував. Тому що Трамп проросійський. Це не наша країна і мені це, мабуть, не так важливо. За Хіларі Клінтон. Тому що вона ближче до України. Тому я сподіваюся, що наші відносини були б міцнішими. Чому за Трампа? Тому що я не думаю, що Хіларі зможе протистояти Путіну. Обама не зміг, демократи не змогли. Ну, тому я вважаю, що республіканці зможуть. Ну, Трамп, ну, він безглуздий взагалі, якийсь чувак, якийсь, я не знаю звідки. Просто я не знаю звідки. Звісно, за Клінтон. Сподіваюся, так і буде. Трамп, за Трампа. Ну, тому що він вже давним-давно, як би, очень хорошо стоит в Америке. За Дональда Трампа страшно, бо сказали, що він за Росію, за Владимира Путіна. Мабуть, за Клінтона голосувала, тому що вона підтримує, в принципі, Україну. А Трамп? За Україну. Трамп каже, що він більше до Росії. Я їх не знаю ні то, ні тих, ні тих. Наверное, за Клінтона. Чому? Ну, спокійніше, що ли. Та ні за кого б не проголосував, тому що не знаю. На чем строится их предвыборная, соответственно, кампания и кто за что, соответственно, выступает. За Клинтон, потому что человек взвешенный, спокойный, хороший психолог и политик. Нужно голосовать там, в Америке, за Трампа, потому что Клинтон – это новый виток войны на Донбассе. За Клинтон. Мне нравится ее отношение к Украине. Однозначно за Клинтон. Однозначно. Ну, почему? Потому что у меня Трамп ассоциируется с Путиным как-то, с Россией, и это мне не подходит. Не пошел бы на выборы. Ни тот, ни тот не нравится.